Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Тема сьогоднішнього ефіру досить проблематична, тому і актуальна. Це проблема наркозалежності. Тому в нас в гостях сьогодні керівник громадської організації «Міжнародна антинаркотична асоціація Вінниці» Олександр Волошин. Вітаю вас, Олександр. Добрий день. Дякую, що завітали. Ну і для початку, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили зробити вашу діяльність, цю, якою ви зараз займаєтеся, справою свого життя? Я вам відповім на це питання. В моєму житті так сталося, що в моїй родині не тільки я наркозалежний, це не для кого, ну, не є вже великим секретом, тому що я багато раз розповідав про це. У мене батько залежна людина, його брат вже 11 років, як на тому світі, до цього привели наркотики. Мамин рідний брат також залежна людина. І там, тобто є проблема, не тільки, яка касається тільки мене, так? Ось, і коли я приїхав на реабілітацію, коли мене батьки привезли, я вирішив собі вже після неї, як я пройшов весь курс реабілітації, ресоціалізації, до мене дійшло, що треба цим займатися. Ну, тому що не то, що я там супермен, якийсь, да, я змінювати світ стану, да, там повністю. Ні, що зможу, то і зроблю. Ну, тому що сам багато зробив вчинків поганих в своєму житті, в тому в житті, я його називу поганим, грішним і так далі. І є змога така у мене це потрошку виправляти. Ось. І я вирішив стати співробітником Міжнародної антинаркотичної асоціації, ще тоді місто Дніпро, потім місто Херсон, і зараз це місто Вінниця. Я вже тут є керівником громадської організації. О, на даний момент у нас є два відділення реабілітації, і є клініка, яка надає медичні послуги. Тобто вже ми дійшли до того, що є двохетапне лікування залежних. Перший етап – це приїзд на клініку, виход зі стану острої абстиненції, а потім переїзд по бажанню клієнта на реабілітаційний центр. Ну, про сам центр ми поговоримо трішки пізніше, але от проблема все ж таки наркозалежності. Ви маєте гіркий досвід в цій справі. На вашу думку, чому виникають такі проблеми, от наркозалежності, і чому тенденція не зменшується, навпаки, збільшується? Кількість людей, які вживають наркотики, з кожним днем збільшується, там, ну, певно, що арифметичні прогресії. Ну, за 11 років вживання і проживання в цьому образі життя, який я вів, я багато чого побачив. Скажу наступне, що проблема ця є, вона велика, ось, тому що, на превеликий жаль, багато бандитів, які, ну, скоюють ці злочини по розповсюдженні, так, зараз не є, так сказати, проблемою і відкрити там Гугл чи ще щось і знайти, ну, цих поганих людей, які продають речовини, ось. Ви запитали іще раз. Чому починають люди вживати наркотики? Що приводить? Що приводить? Приводять до цього оточення. Оточення, я можу зі свого прикладу сказати, що, ну, у мене гарна сім'я. Незважаючи на те, що там є, ну, я вже раніше сказав, що, да, у мене залежні родичі, але мене ніколи сім'я не вчила там робити якісь погані вчинки. Мене самого тягнуло на якісь там приключення і так далі. Но єдине, що сім'я десь, я можу сказати, робила неправильно, це багато мені всього давала, коли не треба було це робити. Тобто то, що я мог сам добитися в своєму житті, і ще брати в школі, і ще мене дуже балували там речима, гаджетами. Ну, тобто це теж я можу сказати, я дивився на це все, і в моїй голові така картинка збиралася, що ага, якщо все, в принципі, нормально, мама мені все дає, да, мама тягнула нас обох, мене і молодшого брата. Ми ні в чому ніколи не нуждалися зовсім.
Ось. І від цього я десь почав там якийсь екстрим шукати. Ось там. Шукати нові емоції? Шукати нові емоції, підражати якимсь там, як сказати, крутим хлопцям, і ще щось. Я сам з міста Кривий Ріг, і ну, це там, як кажуть, запалежняк, да, там всі. Я іноді шуткую на ту тему, що там хлопці рождаються в адідасовських костюмах уже, так, і в цих восьмиклінках, в кепках. Тобто, ось, із цього десь все почалось, там, десь випили, десь там то. І хоча мені завжди мама об'ясняла, що ну, не треба з цими гуляти, ну, це погані хлопці, ну, ти ж бачиш, що там щось, ну, ну, а я це все оправдував, казав, що це нормальні люди і так далі, то подобно. І це все затягнуло мене десь з 15 років до 25, навіть з 14 років до 25 років я займався такими різними поганими речами. Ось. І оточення це грає велику роль. Коли в моєму житті ще за мене все багато робила мама і мої родичі, там бабушки, дідусі, коли я попадав там в міліцію чи в якусь погану там ситуацію, мені не давали змоги, щоб я цю проблему якось вирішив сам і поніс відповідальність за свої вчинки. Вони рішали все, бистренько рішали. Розуміється, що я маніпулював. Коли треба було, я був один. Коли мені треба, я був другий. Тобто, як кажуть, ще ролі маски, вони мінялися. Я підстраювався під ситуації, під різні. Ось. І таким чином мене завжди спасали. Тобто не давали мені вирости в чомусь. Якщо я щось накоїв, я повинен за це відповісти. Но і так в кожній сім'ї. Це ну, не дуже добре, тому що воно і формує цю залежність. Співзалежність від родичів, яка йде, і залежність, вона прогресує. Якщо обрізати в родині ці всі так ниточки, то все буде добре. Відсторонятися треба, коли людина залежна і щось вона починає виконувати вдома, да, там, і вже бачать родичі, що щось пішло не так. Треба звертатися до фахівців, відсторонятися, слухати рекомендації і таке інше. Ну, взагалі, роль сім'ї в плані ремісії, да, і реабілітації теж велику роль полягає, так? І от як діяти родинам? Ну, зазвичай, як показує практика, як розповідають, що наркозалежні не завжди самостійно приходять до того, щоб так припинити вживати наркотики. Так. Роль сім'ї в цій справі яка взагалі? Як що робити людям, які, от, наприклад, родинам, які бачать, що дитина вживає наркотики? Я ще одразу можу на це питання сказати так. Протерти очі і не убрати цю розову пленочку, тому що вона доведе до поганих наслідків. Зачасту звертаються родичі і кажуть там фахівцям нашим тут в філії, так, що була нормальна людина, щось почалось проїсходити. Ми думаємо, що він тільки-тільки там пару місяців почав назад вживати. Тому що всі ті ситуації, які ну, проходять, вони проходять там в течені 2 місяців. Ось, ми вже поясняємо, що ні, це 2 місяці, як він потеряв контроль над своїм життям. Тобто давно вже це почалося, просто ви це не як помічали, закривали на це очі. А якщо зараз десь там копнутися далі, і ну я це батькам кажемо, що і почати вас розбирати, ми більш детально до всього дізнаємось. Тобто родичі на цих етапах вони сліпі. Тобто я можу сказати, що якщо ви побачили, це треба швидко звертатися за допомогою, тому що хвороба буде прогресувати. Ось, і вирішувати це питання. Не давати шансів якісь там, я не знаю, там з'їздити в наркологію, полежати трошки в наркології і дати шанс, або ще щось, або заплатити долги чи борги, да, за людину і там ще щось, вирішити питання. Ну, до чого нормального не приведе зовсім. Треба відсторонятися, привозити на реабілітацію, слухати фахівців, людей, які в цьому розуміються, тоді буде діло. А інакше, ну, я можу так сказати, хвороба, вона
зараз я на російській скажу мові, вона первична, вона смертельна, вона предсказуема, хронічна. Ось, тому що хронічне заболівання каже, що людина ніколи, ну як, ніколи не вилікується від цього, да? Вона зможе тільки навчитися з цим жити. От, наприклад, я, да, там, 8-й рік з цим живу, ну, мені хочеться інколи випити, чи щось там, ну, бувають різні ситуації. Я людина, і той, хто правильно розбирається в цьому, наприклад, приблизно десь, як я, той розуміє, що це не виліковується. Як не виліковується діабет, як не виліковується онкохвороба. Це воно входить в ремісію. І відповідальність за цю ремісію в даному випадку бере сам залежний. Тобто центр надає ті всі інструменти, як тренінг-площадка, да? От, людині, а він далі сам бере відповідальність за своє життя. Тобто я ілі двоєчник буду вживати, незважаючи на те, що за мене батьки знову заплатили гроші на реабілітації. Ілі я, наоборот, подарую радість своїм батькам, подарую їм нове життя і буду нормальним сином там, або нормальною дочерю і так далі. Ваша громадська організація антинаркотичний антинаркотична асоціація Вінниця, вона і займається саме цією справою, реабілітацією наркозалежних. Який, скажіть, от етап поступлення, напевне, так, до ваших резидентів, вона відбувається вже після якоїсь реабілітації в наркодиспансери, чи можна напряму одразу звертатися? Ну, я так розумію, що в більшості це батьки звертаються в першу чергу. Так, звертаються батьки. Завжди батьки, тому що рідко-рідко, коли сам залежний притягує за руку своїх батьків і каже, я буду лікуватись на центрі. Ні. Хвороба, вона так діє на людину, на мозок людини, що вона цього не хоче. Тому що відказатися від психоактивних речовин – це дуже тяжко. Від цього образу життя. Тому і звертаються рідні. Якщо у людини немає острого стану, то вона може приїжджатися без медичного втручання. Там, да? Що це значить гострий стан? Гострий стан – це коли ну, під дією там, препаратів, які вживають, да? Чи під дією алкоголя. Тобто це треба, щоб, якщо є цей стан, працюють наркологи. Це ілі наша соціотерапія, да? А наші лікарі соціотерапії знають нас, вони були на всіх відкриттях наших відділень і в Якушинцях, і на П'ятничанах, і співпрацюють. І людям після їхнього, так сказати, лікування, вони рекомендують наш центр. Ось, нашу громадську організацію, яка займається. І після нашої клініки люди теж можуть їхати. Якщо немає в цьому потреби, то і людина нормальна, наприклад, вона сама вдома там пережила цей стан якось, да, і приїхала потім на центр. Ну, ініціатива батьків, якщо, і ще, знаєте, як буває, людина дзвонить, там мама, і каже, я не знаю, ну, у мене є проблема, все розказує, ми там за неї балакаємо, каже, як його привезти? Там, ви можете приїхати, наприклад, його забрати? Ми кажемо, ні, ми таким не займаємось. Ми не робимо, щоб вам було, як кажуть, легко, тому що вам треба приложити до цього усилля і так далі. І ми не хочемо, так сказати, заграти, тому що це робити не можна. Ось, і починаємо людину вести, як правильно розставити границі, да, кордони між мамою і сином, як правило йому обрізати там доступ до холодильника, доступ до грошей, доступ до серця маминого, треба стати, ну, так сказати, стіною, яка тобто, буде... така консультативна робота. Тобто це велика консультативна робота. Наприклад, людина набрала в понеділок перший раз, да, чиясь мама, а доїхала вона, буває таке, що через 3 місяці. Тобто, це буває сразу, бувають не сразу. Різні випадки є. Но батькам трудно робити. Тобто, ще я кажу, що треба правильно виховувати своїх дітей.
Правильно, щоб правильно виховувати, а якщо є така ситуація, проблема як залежність, то треба щось почитати, до когось піти, до фахівця. Тому що наші мами і бабушки, я іноді так жартую, їхнє це діло сходити там на роботу, наварити борща, котлет, пиріжків, пригласити до себе сил, все більше, ну, не треба їм нічого робити в цьому житті, а якщо ще касається залежності, вони там, як скажуть, все роблять інакше. Вони тільки руйнують і роблять погано. Тобто цьому треба вчитися. Як зробити так, щоб твоя дитина поважала тебе, а не тільки маніпулювала, ображала, требувала постійно чи ще щось. Так що так. Скільки триває реабілітація в центрі? Чи це є якісь певні терміни? Чи взагалі як відбувається, в які етапи? Реабілітація триває 6 місяців на центрі. Ось, і 6 місяців ресоціалізації. Це вже окремий вид програми, вона проходить після реабілітації в соціумі. Люди живуть на квартирах, як і всі ми живемо, тільки є правила, є там, наприклад, правило троїх або правило двоїх. Людина сама не може ходити по вулиці, тому що багато тригерів. Вона ходить і гуляє з тією людиною, а краще, щоб було і пару людей, які вже більш в цієї трезвості устоялися, щось вже розуміють, яка може поправити. Ось. Тобто, такий як вожатий, скажімо так. Так, це дуже важливо. Цей супровід людини дуже важливий, тому що коли людина просто проходить реабілітацію, батьки забирають, таке теж буває. Вони думають, все, ми зараз шанс дамо, все буде добре. Як сказати, процент того, що людина буде в ремісії, і ще мало того, що в ремісії. Наша ціль – це не ремісія, а просто тверезість. Наша ціль – це... Ну, щоб людина соціалізувалась, щоб людина працювала, женилася там, чи вийшла заміж, неважно, діточки народились і так далі. Це дуже важний, постійний, поетапний процес, який, ну, треба созідати. Наші батьки цього не можуть робити. Тобто краще це робити, якщо щось хочуть поміняти в своєму житті, за допомогою фахівців. Я приклад цьому. Ну, я знаю, що я слідкую за вашою асоціацією в соцмережах і знаю, що нещодавно у вас, крім того, що є два центри, так, є, ви ще відкрили свою клініку. Так. Що це за клініка? Де вона знаходиться? Клініка називається Європейський інститут залежності «Моноліт». Ось, вона знаходиться, як їхати на Тяжилів, це перший індустріальний провулок номер 8. Ось, надає вона послуги нарколога, психіатра. Ось, там можна приїхати в гарних умовах, отримати послугу, там, прокапатися денного стаціонару, відпочити, ввечері поїхати додому, наступний день також приїхати. Всі умови створені так, що є інтернет, гарне телебачення, у людини своя душова кабіночка, свій уголочок. І все зроблено максимально, щоб було приближено десь до домашніх умов, а то і краще. Навіть. Це можна сказати, що це один із, якщо людина потрапляє у ваш центр, це один із етапів, що спочатку проходить клінічну, да, реабілітацію, так, а потім уже психологічну. Так. І, це перший етап, на якому можна приїхати, зняти це, так сказати, вивести це все з організму. Ми ще додаємо такі послуги, там є і послуга психолога, психотерапевта, люди вже користуються цим. Там є послуга арт-терапії, там, тобто працює арт-терапевт, дуже цікаво. Ось, я наблюдав, як керівник, да, клініки приїжджав, дивився, як мої, ну, співробітники працюють, і таке інше. Ми ще будемо впроваджувати таку, може, так сказати, послугу, будемо працювати аналіз сриву, із-за чого проходить срив, як його предотвращати, цей срив. Тобто, багато ще у нас різних. Я знаю, що ваша асоціація займається не тільки от такою соціалізацією і реабілітацією, а ще проводить різноманітні акції. Акції, спортивні змагання, неодноразово навіть був на них присутній. Так. Розкажіть,
що це, які ці акції і для чого вони були створені, для чого ви їх робите і що воно дає? Я можу так сказати, ми багато чого робимо, а отакі заходи спортивні ми любимо дуже робити, а ще й футбол, коли це касається футболу. Це не те, щоб розпіаритись десь чи ще щось, тому що і багато людей збирається на ці, да? І ви були, ось, бачили своїми глазами. Просто, щоб не сидіти вдома і щоб люди не сиділи. Це отак виходить. Сижу вдома, там, наприклад, там Кості Ревуцькому набрав, говорю, Костя, давай, може, такий турнір підтримаєш? Ну, давай підтримую там своїм хлопцям, вони тільки за. Тринчуку, тільки за, всім отак, Станіславенка. Ну, тобто, зібрались, щось там придумали, і хлопчики з реабілітації приїхали, пограли, поїли піци, там великий улов приготував, все привіз. Ну, якось, я не знаю, щоб показати, що можна проводити час не тільки там в парках і ще десь там на фонтану, пити алкогольні напої, перебувати в цій ейфорії временно, я підкреслюю. Ось, а можна отак ось при півдня провести на футбольному полі, погуляти, побігати, поспілкуватися. Ну, щоб воно входило в якийсь тренд, як приклад для людей, що треба жити активно в спорті чи ще щось. Ну, тобто, десь. А скажіть, вже є, скажімо так, за час існування вашого центру, скільки вже пройшло реабілітацію і який відсоток, на жаль, можливо, повернувся знову до вживання? Ну, це про це ми знаємо, що не всі можуть, скажімо, витримати, стан ремісії. Да, я скажу так, за 4 роки праці в місті Вінниця багато людей пройшло. Це треба відкрити статистику, яку ми ведемо. Приблизно около 1000 людей. Я думаю, десь так є, біля до цієї цифри пройшли. Скільки вже людей, так сказати, покинули ремісію, я не можу сказати. Но більше, ніж людей, які зараз тверезі. Я думаю, процентів 70 повернулися до того життя. А бували такі випадки, що людина повторно поверталася до вашого центру? Так. І повторно, і по третє, і по четверте, і по-різному було. Але самостійно вже повертається, чи все ж таки за допомогою батьків? Як показує практика, що ті люди, які їздять часто по реабілітаціям, там проблема ще є велика в сім'ї. Там і мама, і папа не хочуть напрягатися. Тобто в моїй сім'ї є така сама проблема. Я зараз приведу приклад. Наприклад, у мене є бабушка і дідушка, які постійно панькаються з моїм батьком. Ось, він позавчора поїхав 7-й раз на реабілітацію. Ось, а чого він їздить по реабілітаціям? Тому що він приїжджає в ту ж саму середу. Вони так же само до нього відносяться. Це вже предсказуємо. Через пару неділь по поверненню він починає їх там щось ображати, упрікати. І на цьому фоні там іде вживати. І воно так проходить, поки він там просто каже, все, я поїхав. Для нього як уже привичка, він ще знає, що є я, можна мене попросити поїхати на центр відпочити і знову там повернутися. Но можна так сказати, що у мене бабушка і дідусь, вони вже старенькі, вони і не будуть напрягатися. А є багато батьків, які молоді, де навіть потрібно розставити там кордони, де треба слухати фахівця, де коли треба, треба вигнати його з дому, не боятися, що він помре, тому що людина може померти і після вживання речовини. Тобто, правильно, вона ж вживає на глазах у батьків. Чому вона не може померти? Може померти. А якщо ви вигнати його з дому, він у вас одразу чомусь помирає. Він не помре, він буде наоборот себе спасати. Спасати і сам потім прийде, скаже, все, я поняв, що я без вас ноль без палочки, бо ви мене протримали кілька місяців на дворі, я там то у тих був, то у тих. Я знаю, як це працює, тому що я сам був на цьому місці, мама в 2010 році мене вигнала з дому, як би це їй не було тяжко робити, але це на мене
подіяла. Ось, довга історія, може, ще колись розкажу. Ну, я знаю, як це працює. Коли ти сам приходиш і кажеш, я готов на все. Поїхали в любе місто і так далі. Все, я буду лікуватись. Куди потрібно звертатися під кінець нашого ефіру? Скажіть номера телефонів, адреси. Можливо, хтось з глядачів, на жаль, має таку проблему, щоб знати, куди йти. Звертатись можна за телефоном, який касається до реабілітаційних центрів. Це 067-997-4627. У нас один центр знаходиться на П'ятничанах, провулок Герцена, 39А. Другий центр знаходиться в Якушинцях, вулиця Шевченко, 22А. Ось, і Європейський інститут залежності, Моноліт, можна звертатися за номером 098-600-608. Перший індустріальний провулок, номер 8. Ось. Дякую, Олександр, за те, що завітали. Дякую. Дякую вам за ту справу, яку ви робите. Це дійсно велика справа. Бажаємо, щоб ця хвороба, цей біч нашого суспільства якнайшвидше зник з нашого життя. Так. Дякую вам. Це було актуальне інтерв'ю. Ми спілкувалися з Олександром Волошиним, керівником громадської організації Антинаркотичної асоціації «Вінниця». Говорили про проблему наркозалежних. Ми продовжуємо вірити в нашу перемогу та Збройні Сили. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на рідному каналі.